Підполковник Юрій Дмитрієв служить у Збройних силах із 1990 року. Каже, це родинна справа. Зараз у мене син теж закінчив 18-му року Харківський танковий інститут і проходить службу в 36-й бригаді морської піхоти. Я військовий в 5-му поколінні. У нас родина традиція. У нас є автомобілісти в родині. Тільки дідусь артилеріст, а всі остальні автомобілісти. Юрія Дмитрієва нагородили грамотою від начальника Запорізького гарнізону. Медаль за розвиток Запорізького краю вручили підполковнику медичної служби Наталії Пилипенко. У Збройних силах України вона служить 26 років, після випуску з Полтавського медичного стоматологічного інституту. Зараз працює у Запорізькому військовому шпиталі. Мені завжди подобалась військова форма, мені подобався порядок, я завжди люблю порядок, дисципліну. І саме немаловажне, що я хочу сказати для всіх молодих, це соціальний захист. Кожен військовослужбовець має право на безкоштовне лікування, на безкоштовну реабілітацію, санаторно-курортне лікування, препарати. Людина себе відчуває захищеною, коли вона знаходиться на військовій службі. За словами заступника обласного військового комісара з морально-психологічного забезпечення підполковника Андрія Якуніна, нині у лавах Збройних сил України служить 260 тисяч військових. 30 років ми в серпні відсвяткували наші незалежності і, відповідно, 30 років нашим Збройним силам, тому що без Збройних сил, ну так сталося на даний час у всьому світі, що не буде незалежної держави без тих Збройних сил, які в змозі захистити свою державу. І на даний час у нас Збройні сили, починаючи з 2014 року, основний, скажімо так, розвиток, поштовх був дійсно, коли розпочались бойові дії і фактично війна з Російською Федерацією, і після цього ми зараз маємо вже за 8 років війни дуже гарно оснащену і армію, яка в десятку в світі входить і в змозі виконувати бойові завдання і захистити нашу територію. З нагоди свята голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух вручив подарункові сертифікати. Військовій частині А-2176 Збройних сил України на 292 068 гривень для придбання бойових шоломів та Запорізькому зональному відділу військової служби правопорядку на 176 тисяч гривень для придбання ноутбуків. Кошти на це виділили з обласного бюджету. Олена Черкун, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.